Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Даніель Дюбуа серйозно налаштований дати тягла Олександру Усику у їх майбутньому протистоянні. Ось що сказав британець. «Я боксер над важкою ваги, а він крузер. Мені необхідно це показати, бути агресором на рингу. Мені 25 років, настав мій час». Український напівважковоговик Олександр Гвоздик проведе свій наступний мордобій 30 вересня в андеркарді бою Альварес-Чарло. Суперником Гвоздя стане 39-річний американець Андре Дірел, що посідає 14-те місце у рейтингу WBA. Сауль Альварес пожалівся на свого екс-менеджера Оскара Делахоя. Пряма мова. «Я вважаю, що він не той, ким намагається здаватися. Для нього це все бізнес. Я почув від нього одну фразу, яку ніколи не забуду. Він сказав: "Ти повинен дати їм трохи, щоб урвати багато". Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!